Сьогодні ми пропонуємо вивчити або нагадати собі ще одне англійське слово, яке зустрічається в Біблії і передає суть християнства. Це слово «gospel». Воно означає «євангеліє». «The gospel is the good news». Євангелія – це добра звістка. У Новому Заповіті є 4 Євангелія. Скажемо це англійською. There are 4 Gospels in the New Testament. Євангелія від Матвія – The Gospel according to Matthew. Від Івана – The Gospel according to John. А тепер увага! Слово «gospel» дуже схоже на «gossip», яке має абсолютно протилежне значення. «Gospel» – це Євангеліє, добра звістка. «A gossip» – це плітка. Проповідувати Євангелія і розпускати плітки – це зовсім різні речі. До слова, в українській та інших мовах теж є запозичене з англійської слово «gospel». Так називається жанр духовної християнської музики, який з'явився у кінці 19 століття. Він набув популярності у першій третині 20 століття. Багато пісень у жанрі «gospel» виконав у свій час Елвіс Преслі. Англійське «gospel» або українське «євангеліє» – це справді добра звістка про те, що Ісус є обіцяним Спасителем, через якого ми можемо мати прощення гріхів і вічне життя.